кролики на роликах. Чи може і корова купить кролячі ролики та статься кролик-ролер? Летів Горобець через безверхий хлівець та купив горох у безчервотоку, безчервотчини. Чому ти так повільно говорив? Четвертого числа в 4:40 утра лігурійський регулювальник регулював в Лігурі. Потрібно ще працювати. Не розговорилися. Привіт, Вінниця! Будемо працювати для вас і будемо разом з вами тонізувати, як мінімум, свої ораторські апарати. Вони ж речові. Тому що тиждень у нас присвячений голосу, тиждень у нас присвячений розмовам і всьому іншому. Ну, а ось середа, 18 квітня, ми присвятимо ораторському мистецтву. Ну, все так просто виявляється. Виявляється так. Особливо зранку. Друзі, ми будемо вдосконалюватися разом із вами. Є над чим працювати кожному з нас, тому будемо сьогодні користуватися і порадами експертів, і науковими фактами. Будемо їх або підтверджувати, або спростовувати, як завжди. Понеділок задав нам ритм на увесь тиждень, бо понеділок вся земля відзначала День голосу. Ми впродовж тижня досліджуємо його можливості та здібності. Перед тим, як перейдемо до співів завтра, от якраз сьогодні поговоримо дійсно про річ, яка ти не знаєш, але може тобі знадобитися в будь-який момент, тому що ораторське мистецтво – це не лише робота там на телебаченні, виступи перед великою аудиторією, але часто нам в житті доводиться доносити якусь певну інформацію. Це, щоб вас почули, це потрібно також вміти робити, тому що не всі це вміють робити. Ораторське мистецтво для деяких – це загадка. Є відповідне відео у нас. Я не одна. Це котелі. Ну, типу, ти зрозумів, як воно там якось. Так, що то таке, то якби там, але ось, щоб не так, то треба то. Отож, друзі, давайте сьогодні розминатися. І о 7-й ранку, дійсно, що ми вже розпочинали налаштовувати себе на перемоги і ці плани, які ми перед собою поставили. Свою дикцію ми трошки розім'яли. Я думаю, що час надати... Майданчик для розмов, сцену для не тобі Павленко, тож Наталя, привіт. Від топоту купить пиль попола летить. Ну, якось так. Коротенько, все ще згадав. Ти сказала, що можна було б не халтурити так. Ну, окей, добре, не халтурь з погодою. Вінничани, свіженька погода для вас, що нас сьогодні очікує. Наталя Павленко, будь ласка, лисичка, пробігай. Добре. Доброго ранку всім. Говорити мало, але найкраще золоте правило ораторів. Намагаюсь протримуватись його і я, розповідаючи прогноз погоди. Тож, наразі температура повітря 13 градусів тепла. Вологість 76%, атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 5, а максимальна 24 градуси з позначкою плюс. Синоптики сьогодні прогнозують нам ясний день. Правда, ранок похмурий і прийшов дрібний дощик. Але вдень вже хмари всі розженуться, розлетяться, і день буде сонячним, теплим і погожим. На цьому в мене все. З вами зустрінемось в наступному випуску. А вам бажаю продуктивного дня. Твої слава Богу і вуха, дійсно, тому що сьогодні зранку ми їхали, то накрапав трішечки дощ, і вітер був. Ну, подивимося, чи не надурив тебе інтернет і декілька метеорологічних джерел. Я також на це сподіваюся. Окей. Так, вчора ми тобі казали, що ми чекаємо тебе якихось сюрпризів. Сьогодні чекати чи ні? В наступних випусках. Якщо що, то буде в простоті мій сюрприз. Отож, сюрпризи погоди, які вони будуть, Наталя скоро перевірить на собі. За півгодинки побачимося разом з нею. Друзі, ще раз усім привіт. Прокидаємося разом, приєднуйтесь до нас. Про ораторське мистецтво будемо говорити. Як сказала Каріна на початку, дійсно, на сьогодні буде гість відповідний. Хоча ми, в принципі, також можемо похизуватися досвідом в ораторському мистецтві. Вже, як мінімум, за цих півроку, якщо порахувати, так, скільки в прямому ефірі вже було годин цього самого ораторського мистецтва. Ну, крім того, в принципі, на велику аудиторію виходити нам також не привикати, ми й не звикати. Фейсбук, в нас там сьогодні також по традиції запитань. Ми запитали, чи доводилося вам виступати перед великою аудиторією, чи було вам лячно, можливо, хтось себе дуже впевнено почуває, про якісь ваші секрети, чи ви готуєтеся перед виступами, чи ні, можливо, хтось перед дзеркалом себе випробовує. Про все це ми вас запитали на сторінці у Фейсбуці і очікуємо ваших відповідей. Будемо за них дуже вдячні. Те, що ораторське мистецтво, знову ж таки, важлива річ, щоб вас зрозуміли, це доводять навіть і кіноактори, і кінофільми. Насправді, ну і пародії на ці фільми. Є відомий всім персонаж коміксів, ну і фільмів, відповідно, Бетмен, який постійно говорить якимось брутальним голосом, і не всі його розуміють. Навіть Джокер, який його спіймав і хотів допитати, але що з цього вийшло, дивіться. What do you wanna kill me?
Така от річ. Можливо, недосконала дикція, вона і рятує в якихось ситуаціях. Чи не хочеш сказати? Це був зараз не брутальний голос, а голос дідуся, а ігруся. То Бетмен так говорив, то Бетмен дідусь по-твоєму. Отож, друзі, для когось і інший співрозмовник, це вже певна аудиторія, згадуємо людей, яких ти кажеш, о, нам зараз каже тост, там, Вадік, і Вадік такий, Давайте. Щастя, здоров'я. Це золоте. Отож, для когось аудиторія в 2-3 людини, це вже велика аудиторія. От якось, як впоратись з цим самим тремтінням голосу, так він іноді буває, коли ти виходиш, коли не знаєш, як це все зупинити. Є певні насправді маніпуляції, вони дуже прості. По-перше, навчіться контролювати своє дихання. Ось перед цим, перед початком, от варто дихати перед початком виступу, дихати, набирати в легені чим більше повітря, робити великі подихи, так, але під час виступу не збивайте ритм дихання, тобто нормально, швидко дихайте, щоб, щоб не було цього тремтіння в голосі. Постійно. Так. Далі. Вивчіть свій матеріал, це обов'язково, якщо у вас якась доповідь або виступ перед колегами. Тобто, якщо ви володієте матеріалом, ви з легкістю зможете розповісти. От як, наприклад, ми зараз, плюс-мінус, так, беручи до уваги, що за 7 ранку. Ну і зрозуміло, що немає нічого страшного, якщо ви попрактикуєтесь за кулісами, поки вас ніхто не бачить, можна брати диктофон, записувати елементарний телефон і просто дивитися, де у вас які проблеми з дикцією, з подачею. Чи можливо розставляти певні акценти, що ви конкретно хочете донести. Такий якось собі самоаналіз, так? Якось так. Будьте впевнені собі, навіть якщо ви нервуєте, всі ми знаємо, якщо ти говориш впевнено, навіть якусь фігню, і тобі все одно всі повірять, як не крути. Головне тримати впевненість. Якщо ви вже відчуваєте, що вас занесло не в ті дебрі під час ось вашої розмови, нічого страшного. Зробіть вигляд, що так і задумано. Так і має бути, а потім поверніться до самої суті. Підвищуйте, до речі, голос. Якщо ви будете говорити дуже тихо, коли ви хвилюєтесь, то голосу тремтіння навпаки буде більше. Спробуйте говорити впевнено, тоді все буде нормально. Якраз із цього тремтіння, яке у мене також мало було бути на початку ефіру, його просто не буде. Ось ще вам один такий з порад. Що ще? Дотримуйтесь, зоровий контакт, так, ось що саме головне, багато хто ось боїться, так, говорити в очі перед великою аудиторією. По-перше, ну, коли ти виходиш і говориш в підлогу, так, тебе, ну, не буде сприймати. Тобто ви маєте все одно набратися сміливості, вийти і сказати, хто там в мене сьогодні, подивитися на цю аудиторію, сказати, так, перед вами чемпіон зараз. Можна під час якоїсь доповіді, виступу, знаходити тих людей, ну, я так постійно роблю, насправді, привіт всім тим, хто мене сприймає на корпоративах і різноманітних речах, які я проводжу. Насправді, не всі одразу приходять і в темі, так, але є люди, якимось цікаво щось послухати. Ти спочатку працюєш на них, тобто ти ловиш зоровий погляд, Вадик, він зараз все одно, він там сидить, він на телевізор дивиться, Вадик, привіт тобі, наш оператор. Тобто, ти все одно ловиш якісь погляди, ловиш аудиторію, яка тебе уже зараз розуміє, а інші, вони всі підтягнуться, побачивши, то пацан нормально розказує. Ну, ось такі елементарні поради. Про все інше ми сьогодні впродовж ефіру з вами будемо розбиратися. А поки подивимося публічну камеру. Там вінничани розповіли, що вони думають з приводу ораторського мистецтва, хвилюються чи не хвилюються перед виступами. Чи пробували ви себе в ораторському мистецтві? Чи доводилось виступати перед великою аудиторією? В університеті розповідала з історії культури про національні меншини, які є в нас у Вінниці. А важко було вам розповідати? Так. А чому було важко? Соромилась. Ну, різного роду заходи, які пов'язані з моєю там професійною діяльністю. Тобто доводилося. І крім того, раніше я працював в сфері юриспруденції, я часто виступав у судах. В будь-якому випадку завжди це як мінімум є матеріали там позову, є матеріали відзву на позовну заяву, і вже в принципі там вибудовуєш основні тези, да, які ти хочеш донести, на що хочеш так закцентувати увагу. Ну так перед зеркалом я не тренувався, але в принципі продумував наперед всю свою стратегію доповіді. Вони часто трапляються, особливо в інституті на учобі. Коли говорите семінарі, це спочатку було тяжко.
не готовий після школи, ще це непривично трошки. А потім людина вже звикає до цього і становиться трошки легше розмовляти на публіці. Як ви готувалися до виступу? А воно якось само вже пройшло. Так, я часто виступаю, адже я займаюся музикою. Якось переусилюю себе, адже це моя майбутня професія. А саме в ораторському мистецтві ти якось говорили перед великим натовпом людей? Не зовсім, хіба в школі, коли виступала, а так то ні. Чи трьом друзям розказував автор Мірвої? Так, доводилося. От ми студенти і в нас дуже часто бувають такі моменти, коли приходиться виступати перед великою аудиторією. І, в общем, все так. А вам важко виступати перед аудиторією? Некомфортно, так сказати. А чому? Я тут просто соціофоб трошки. Перед дзеркалом намагаюся сформулювати всі питання потрібні, які мені там потрібно буде донести людям. Так от. Ну що ж, рано чи пізно, як ми бачимо, стикаються з усім. Не згадали ми університет, інститут, згадали наші глядачі. І всі готуються. Як не крути, володієш матеріалом, все нормально. І ще плюс – це посмішка. Як би там не було в тебе переживання мандражу, виходиш з посмішкою, як ти, так і до тебе. Якщо ти вийдеш і що я тут роблю, що я вам буду казати, всі будуть світу дивитися. Ага! Посмішки будуть тільки з одного боку сцени. Є люди, які ж тільки чекають, коли хтось лаженеться і на його фоні або її фоні. Тож, я не один такий. Ні, з приводу взаємообміну і посмішками, і енергією під час виступу, то якщо навіть поглинати в історію ораторського мистецтва, то в першу чергу це мистецтво переконувати, аби ви мали вигляд довірливий, аби вас слухали. Є такі невеличкі прийоми пастки. Пошукала я їх і кілька вам розповім. Перше, кажуть, потрібно говорити. Якщо ви з людиною ведете якісь переговори, бесіду, це стосується і бізнесу, і продажів, то потрібно говорити про значущих людей. Найбільш значима людина для вашого співрозмовника, швидше за все, це він сам. Як би там не було, всі ми люди егоїсти. Тому запам'ятайте гарне ім'я людини і використовуйте його якомога частіше в мові. Романе, ти згоден? Типу того. Якось так. Називаючи імена, які важливі для співрозмовника, наприклад, Іван Іванович говорив, що це особливо важливо. Я почув про це від Миколи Петровича, готуючи матеріал, я спирався на принципи Стіва Джобса. Ви привносите в свою фразу ті відчуття, які пов'язані у слухача з цими людьми і з цими іменами. Як правило, якщо використовуєте імена близькі до людини, то вона це сприймає, ці імена сприймає з повагою, з такою довірою і певна річ, що і вам довіряє. Ще кажуть, потрібно говорити позитивно. Є такі позитивні слова, відчуття. Вони описують відчуття, наприклад, як зручно, комфортно, якщо ви такі слова своєю мовою будете використовувати, то вони викликають в деякій мірі реальне переживання таких відчуттів. Пережити задоволення хочеться продовжити, тому співрозмовник готовий слухати вас далі. Ті слова створюють позитивне забарвлення теми розмови, пропозиції, рішення, формуючи позитивне ставлення до вас і ваших слів. Ще один момент, потрібно говорити про можливості співрозмовника. Навіть якщо початково у вас є план щось продати, до чогось схилити людину, то коли власне співрозмовник має таку собі ілюзію права вибору, розмова йде легше, складається все простіше. Тому говоріть співрозмовнику такі вирази, як ви можете вибрати, є варіанти, можна зробити так, можна зробити по-іншому. Тобто, не робити нав'язування, так, а просто доносити свою думку таким чином. Деякі люди є, які просто в штики, так, сприймаються. Так, одразу. Я хочу вам щось продати. Що ти ні, і все на цьому. Так. Тому можна створити таку собі обережну рожеву завісу для людини. Але будьте щирими, друзі. Ось росте тут юний маніпулятор біля мене. Не читається. Нічого не маніпулятор. Хочу допомогти якось людям трошечки в бізнесових своїх справах хитриночка знайти. Кажуть, ще одна є порада. Якщо ви хочете, аби людина приєдналася до вас, була згодна з вашою думкою, то ви так само маєте приєднатися, подумки, до цієї людини. Вам допоможуть в цьому випадку такі собі слова-зв'язки. Що це означає? Якщо ви скажете людині так, як ви зазначали раніше, або виходячи з вашого
ваших слів, або так, як ви казали, вираз, до цього я хочу додати ще й свою думку, ви подумки і висловлюєте, власне, своє приєднання до думки людини, і вона себе мимоволі має також уже приєднати до вашої думки, просто навіть з етичних міркувань. Тому такі хитринки, хитрощі прийоми пастки, вони хоч і є дрібницями, але діють, кажуть психологи. Ну, зараз до нашої розмови з тобою, до нашої команди приєднається ще один учасник. Щоправда, він буде говорити не про ораторське мистецтво. Щоправда, ми знаємо закулісні моменти, коли люди вперше так перед камерою з'являються. Я думаю, що Іван Кузін, кухар-мангальщик ресторану «Вінницька Рубарня», відчув це на собі, що не так все просто. Все думає, що там вімкнулася камера, ти починаєш говорити. Всі ми знаємо, що до цього потрібно, власне, пройти. Не кожному це дано. Комусь потрібно більше працювати, хтось одразу себе вільно почуває. Так ось, подивимося, як на камеру вже навчився працювати Іван Кузін. Він сьогодні нам приготує запечене філе скумбрії з апельсином. Друзі, вам усім смачного і приємного ранку. Доброго дня, мене звати Кузін Іван, я працюю мангальщиком в грильбарі «Вінницька Риберня». І сьогодні ми будемо готувати філе скумбрії, запечене з апельсином. Для цього нам знадобиться дві філешки скумбрії, апельсин, сіль, соєвий соус. Філе скумбрії ми заздалегідь очистили від кісток. Апельсин наріжемо дольками, нам потрібно їх дві штуки. Та зачистимо від шкірочки. Рибу ми трошки посолимо. Добавимо соєвого соусу. Зробимо надріз для того, щоб коли вона буде обжарюватись, вона зберегла свою форму. І скріпимо це все зубочисткою. Для того, щоб під час обжарювання риба не розвалилася і зберегла свою форму, ми її викладемо на решетку. Так як рибі маринуватися не потрібно, ми можемо зразу її поставити жаритись. Скумбрія приготувалася і готова до видачі. Приберемо зубочистки. Рибу подамо на круглій дошці, яку застелили пергаментним папером та листям салата. Скумбрія, запечена з апельсином у грильбарі «Вінницька Риберня», готова. Приємного апетиту! Не хочу я на це дивитися, краще давайте говорити про ораторське мистецтво. Поснідайте за мене, будь ласка, там також. Дякуємо «Вінницькій Риберні» за чудовий рецепт. Важко тут було стриматись. Друзі, на сьогодні гості щодо ораторського мистецтва. Аня Мінова сьогодні нам буде проводити і вам майстер-клас. Наша колега, в принципі, журналістка, яка зараз займається навчанням підростаючого покоління, саме з автоптологією, не вибачте, а саме підростаючого покоління журналістів і ораторів. Отож, скоро на нас в гостях. Слідкуйте за ефіром, зможете для себе почерпнути багато корисної інформації.
ще трошки корисності зранку додасть Марія Левченко. Вона розповість, що зірки пророкують нам на сьогодні. Зараз почуємо, до чого готуватися в цей день. День Меркурія, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас вибір між добром і злом. Місяць попереджає, що нас будуть спокушувати. Отож, якщо ми отримаємо якусь пропозицію, потрібно 7 раз подумати, відміряти, а потім діяти. В день дерева, звичайно, дуже добре пересаджувати наші кімнатні квіти, дуже добре їх поливати, підживлювати. І взагалі дуже добре сьогодні дарувати іменинникам вазончики, тобто маленькі ось такі деревця. В день дерева дуже гарно засвоюються будь-які знання. Отож, сьогодні це просто день знань. Дуже добре відкривати будь-які курси по вивченню будь-якої майстерності. І сьогодні народжені на світ з'явилися з певною місією. І дуже добре сьогодні відвідати місця, звідки ви родом, якщо є така можливість. Ну і, звичайно, дуже добре почати створювати своє генеалогічне древо якраз в день дерева. Хто ще цього не зробив? Сьогодні наш талісман, наш оберіг – це не що інше, як амазоніт, який захищає нас від суперниць, від заздрісниць. Місяць продовжує свій рух по знаку тільця, значить ми флегматичні. Але в той же час починаємо турбуватися про своє матеріальне благополуччя, створюємо його фундамент. Дуже добре сьогодні робити запаси на наступний тиждень. І сьогодні, звичайно, жінки повинні потурбуватися про своїх коханих, адже ми знаємо, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Отож, сьогодні будуть даватися всі страви. В цей день ми згадуємо про Альберта Ейнштейна, найвидатнішу людину 19 століття. І день пам'яті також не менш видатного Тора Хейердала. Ми пам'ятаємо його подорожі на Ра. А за народними прикметами сьогодні Федула Вітрогона. Це значить дуже добре зробити в домі сквозняки, тобто провітрити наше приміщення. І ще сьогодні знахарі роблять замовляння на багатство. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил. Всім сприятливого дня, друзі. Ну а хто сьогодні набере телефон студії 4-5-0-5 за півгодинки, тому посприяє віртуальна реальність, а точніше кажучи, консольний клуб «Геймер». Що таке консолі? Це сучасне покоління ігрових приставок PlayStation 4 та PlayStation VR, друзі. Саме для вас сьогодні ми розіграємо цей сертифікат на 2 персони на 1 годину безкоштовної гри у шоломах ось віртуальної реальності PlayStation VR. Скоромовки готуйте, натякнемо вам. З легкістю зможете це все виграти. Поки що переглядаємо мультфільм для наших маленьких глядачів, потім дивимося новини для глядачів доросліших, а після повертаємося до студії і продовжимо говорити про ораторське мистецтво. Вінниці втретє пройде найсмачніший із фестивалів – Вінниця Фудфест. Впродовж 3 днів вінничани та гості міста зможуть скуштувати смачненького та добряче розважитись. Стартує свято їжі у п'ятницю по обіді і триватиме до пізнього вечора неділі. Організатори кажуть, цього разу на нього з'їдуться втричі більше учасників. Тож і різноманіття страв буде вражаючим. Окрім смачненького, на фестивалі буде і багато цікавого – майстер-класи, квест та розіграші. Серед них – квитки на річкову прогулянку на гондолі та політ на повітряній кулі. Якщо всі вінничани, вони дуже легко можуть помітити наші зусилля і ті результати, яких ми досягли стосовно міської інфраструктури, стосовно галузей освіти, галузей охорони здоров'я, то дуже важливим також є і вкладання нових змістів, які будуть цікаві для вінничан, які будуть приносити нові елементи культури, гастрокультури. –
Лікувально-оздоровчий комплекс «Ластівка», що у Стрижавці, обласна прокуратура повернула у державну власність. Базу площею у понад 7 тисяч квадратних метрів побудували у 1986 році для оздоровлення дітей, які постраждали від вибуху на Чорнобильській АЕС. На той час її власником був фонд державного майна. З 90-х розпоряджалася «Ластівкою» Стрижавська сільська рада. Вона і передала кілька років тому комплекс приватній структурі. Та ж у свою чергу продала його іншій приватній компанії. Звернулася обласна прокуратура до господарського суду Вінницької області, аби скасувати рішення Стрижавської селищної ради та визнати недійсним договір купівлі-продажу «Ластівки». Наразі рішення вже набрало законної сили. Вінницьке ханамі – так в Японії називають час споглядання сакур. І вони вже розпустились. На порика рожевим цвітом милує око алея сакур. Сюди приходять фотографи та перехожі за враженнями та фотографіями. А біля книжки цвітуть магнолії. Великі квіти молочного кольору мають неповторний аромат, що нагадує спілу сливу, лимон та має ноти ванілі. Такої ханамі, так, виявляється, споглядання сакур. Зараз цим займається наша колега Наталія Павленко на вулиці. Так, прогноз погоди ми скоро від неї почуємо, друзі. Ну, як ви бачите, наші журналісти тримають цю життєдіяльність міста на пульсі. Тому слідкуйте обов'язково за новинами. Повний випуск дивіться вже о 9:00, дуже скоро. Ну, о 16:00, о 18:00, знову ж таки, новини швидко саме про 18 квітня вже дізнаєтесь, чим місто жило до обіду. Ну, і повний випуск, знову ж таки, про цілий день – 19:00 і 22:00. Окрім фестивалю їжі, як ви бачите, так, і те, що розвивається наше місто, чимало чого цікаво буде відбуватися, ми також до цього доєднаємося. Афіша міста, чим сьогодні зайнятися, це все попереду. А зараз у нас буде прогноз погоди. Зараз перевіримо, що там наханамила Наталія Павленко. Яка погода за вікном? Зараз дізнаємося. Доброго ранку. Ораторство – мистецтво переконувати. Тому спробую переконати вас, що прогноз погоди – річ корисна. Як мінімум, тому що складається з одних плюсів, ви не будете хвилюватися, адже знатимете, що очікувати від дня сьогоднішнього. Так, зараз температура повітря – 13 градусів тепла, вологість – 76%, атмосферний тиск – 746 мм ртутного стовпчика. Ранок сьогодні похмурий, небо вкутане ковдрою хмар, правда, крізь нього вже пробивається сонечко. Синоптики цього дня прогнозують нам день сонячний і погожий, і опадів не передбачається. Зараз відчуваються незначні пориви вітру і повітря вологе. До речі, за останні 130 років мінімальна температура цього дня – мінус 5, а максимальна – 24 градуси з позначкою плюс. На цьому у мене все. З вами зустрінемось в наступному випуску, а вам бажаю лише позитивних емоцій цього дня. Наступний прогноз погоди рівно за півгодини. Побачимо, як все зміниться у нас за вікном. Друзі, попереду рубрика «Діти про». Діти також сьогодні у нас про ораторське мистецтво будуть говорити, але перед цим зрозуміло, що інтерактив на Фейсбуці. Дякуємо усім, хто до нього приєднується. Наша сторінка «Світанок ТВ». Для вас там питання дня. Чи доводилось вам виступати перед великою аудиторією? Як ви боролися з хвилюванням? Чи тренувалися ви перед виступом? Ну, чесно, скільки б разів ти не виходив на аудиторію, яким би ти професіоналом не був, все одно є мандраж, все одно ти переживаєш. Чому? Відповідь дуже проста, тому що ми завжди боїмося і хвилюємося про чимось новим. Ми не знаємо, що нас там чекає. Ось тому і хвилювання. Отож, декілька думок. Олексій Зацерковний, вокаліст і гітарист колективу Space Variations, вінницької команди, яка стала вже двічі кращим метал-колективом України. Це я чому так і його регалії кажу, тому що написав про бивало. Хлопці повернулися з туру по Європі і Дубаї. Ну, нормально. Скромність прикрашає людину. Бувало, так. Наталія Білей пише нам, що найбільша її аудиторія була понад 6 сотень працівників на одному з вінницьких підприємств. Каже, що хвилювалася, поки не взяла слово. То дійсно, поки не візьмеш мікрофон, ти розумієш, що там вже або пан, або пропав. Головне, під час будь-якого публічного виступу, це я цитую її, добре володіти інформацією, знати
знати, що може бути цікавим твоїм слухачам, бажано спровокувати жваву дискусію. У підсумку всі отримують бажаний результат. А голос спеціально вона не тренувала, тому дуже часто наступного дня після зустрічі хрипла. Також є певні моменти. До речі, Анна Нінова на сьогодні в гостях, тренер з ораторського мистецтва. Думаю, ми з нею на цю тему поспілкуємось. Анна Івана Іванова, перепрошую, пише, що доводилось їй виступати і перед дзеркалом тренувалась, і відео записувала. Але на практиці все по-іншому. Дуже багато залежить від аудиторії. Коли відчуваєш, що тебе розуміють, хвилювання проходить і все гарно виходить. Головне знати, про що ти говориш, бути в темі і мати поруч хоча б якусь підтримку. Підтримка завжди важлива, а бути в темі і хоча б орієнтуватися, про що ти маєш говорити, це важливо. Ну, це знову ж таки, вже все залежить від вихованості і зацікавленості слухача. Якщо ви чому йдете туди, якщо вам там не цікаво, так? Ви ж можете бути завтра і на місці того ж самого спікера, оратора, називаємо його так, оратора, і вам, я думаю, було б неприємно, коли вас не слухають, коли вам не аплодують, як в театрі, так? Ну, в театрі мають просто аплодувати, це нормальний тон цього всього. Наталія Єленська пише нам, що виступати їй доводилося перед публікою, декілька разів вона тренувала вимову з скоромовками, з горіхами за щоками, вчора це робила на сценарії Павленко, так. Хвилювання проходить, коли розумієш, що немає виходу і просто треба. Про методи позбавлення хвилювання від Владимира Дудника ми втримаємося. А от Ляна Погодіна пише, так, було відчуття неймовірні, ні з чим не схожі. Ну, це, я так розумію, вже якраз після оплесків. Після оплесків. Зараз, я думаю, прозвучать оплески авансом нашим учасникам рубрики «Діти про». Прозвучали вони. «Діти про» ораторське мистецтво. Так, і хто такі, власне, оратори? Скажи мені, як ти думаєш, що таке ораторське мистецтво і хто такі оратори? Ну, я ну, оратори це такі, ну, типа, ну, перетворяються в, ну, в какой-то мультик. Вони переодіваються в какой-то костюм, в лунтика или в кутка Боба. І потом они выступают как какой-то мультик. Ораторы, ну, и гарно говорят, и меняют голос. Людям, ну, может гарно говорить, может навчити когось другого. І ще вони можуть дуже виступати гарно і говорити. Оратор – це хто дуже гарно говорить там, везде. А де це він говорить? На сцені. А що треба робити, щоб бути оратором? Треба вчитись гарно говорити. Я думаю, що дядя – це він професор, бо він дуже гарно вміє говорити. Дуже розумні і дуже гарні. Вони дуже вміють гарно говорити. Юні професори, які також навчаються гарно говорити, знають вони, хто такі оратори, і пофантазували навіть на цю тему. Хтось сплутав їх з аніматорами. Добре, що не сплутали їх з трактористами, які горають так по поля. Отож, що можна. Так, їдемо далі. Проанонсуємо, що нас, до речі, сьогодні буде попереду чоловіків. Коли, ну, ми сьогодні, до речі, не підійняли таку тему, що певні голоси, так і певні оратори сприймаються по-різному. Тому що деякі речі притаманні дівчатам, якщо в них доносять, то ти якось це сприймаєш. І в чоловічих вуст ти це не сприймаєш. І зовсім таки навпаки. Сьогодні у нас буде скоріше експеримент. Чи чули ви коли-небудь футбольний коментар від жінки?
Якщо ні, то сьогодні це прозвучить в ефірі. Вона мені також підготувала якийсь сюрприз. Чесно, ми не домовлялися, я навіть не знаю, що це буде, що ми сьогодні очікуємо. Ну, ми ще потримаємо інтригу, є трошки часу. Ви спостерігайте за ефіром, експерименти будуть цікавими і, як мінімум, кумедними і смішними. В нас на часі актуальні новини, трошки відволічаємося на соцмережі, розповімо, про що там говорять, що коментують і що лайкають. Так ось, друзі, є таке поняття, як мем, так? Це така жартівлива фотографія, яку просто обігрують і до різних ситуацій прив'язують. Так ось, як жартували наші предки, виявляється, що мем з'явився ще майже 100 років тому, тому що відкопали його. Можливо, ось цей мем, який ви бачите на екрані, є одним з найперших в історії. Називався він в той же час, як і зараз, мем «Очікування і реальність». Що там написано? Як тобі здається, коли ти виглядаєш, коли тебе фотографують, і як ти виглядаєш насправді? Цей мем знайшла канадська художниця під ніком Віда. Вона знайшла його в американському журналі The Judge. Випуск 1921 року. Ось там була ця карикатура. На доказ автентичності зображення вона привела ще й посилання на газету в архіві Гаїті Траст. Ось ми бачимо зараз якраз ось цю сторінку. Отож, вміли робити меми ще і майже 100 років тому. Все нове, це давно забуте старе. А що ось зараз набирає максимальну кількість переглядів, так це зрозуміло, що котики, собачки, ну і діти. Тому що вони своєю неповторністю і своєю щирістю дійсно привертають увагу користувачів соцмереж. Також нещодавно один з роликів, в якому два малюки спілкуються між собою, набрав буквально за декілька днів понад 20 мільйонів переглядів. Татко собі спостерігав, як два малюки спілкуються, вирішив це все відзняти, залити, і навіть він сам не очікував такого ажіотажу. Давайте додамо переглядів і подивимося, чим ж цікавиться. 20 мільйонів переглядів? Йо-моє. Уявила, що хтось з батьків до них звернувся ку-ку, а вони в один голос: не перебивай. Ну, ось таке воно перше спілкування, так, найменших представників нашої планети. Детальніше про мистецтво спілкування будемо говорити протягом ефіру. Зараз продовжимо рубрику актуальних новин. В мережі жартували не лише з приводу милих діток, тваринок, песиків і котиків. Є такі собі кримінальні новини, з яких ніхто не лякався, а сміялися, власне. У місті Дройлзден, Великобританія, невідомі пограбували турфірму, але скористатися незаконно нажитим багатством їм завадила сама природа. Є, виявляється, якісь закони Всесвіту, які не дозволяють злодіям зробити їхні справи. Кумедне відео їхнього фіаско опублікувало управління поліції графства Великий Манчестер. Правоохоронці під відео пояснили і прокоментували, що один з грабіжників сховав викрадені гроші собі в штани і спробував втекти. Але через потужний порив вітру ці банкноти, купюри випали і розлетілися по вулиці. Злодій такого точно не очікував. Спочатку чоловік застиг на місці, не зрозумів, що потрібно робити. Потім почав щось сигналізувати, звертатися до свого спільника. Вони таки намагалися зібрати ці гроші, які розліталися по вулиці, але, усвідомивши марність своїх дій, просто вирішили втекти. За інформацією поліції, зловмисники сіли в машину і поїхали. Зараз їх розшукують завдяки цьому кумедному відео, на якому вони, власне, і попалися. Ну, карма. Карма існує, як ми бачимо, природа також за справедливість, ось так називаємо це. Друзі, для тих, хто не знає, що таке ось важке, кругле і з ручкою, то називається гирька. Я бачив різноманітні способи використання цього девайсу, називаємо його так, спортивного інструменту. Хтось там капусту прижимав, ну, фотографії є, так? Хтось там трамбував перед тим, як заливати бетон, все таке інше. Все це можна використовувати на благо своєму організму. І завдяки нашим онлайн-тренерам, персональним вашим телевізійним тренерам з Бабаєв Жив, зараз ми зробимо чергові вправи з гирею. Дмитро Гоголь продемонструє вправи для ніг з гирею. Давайте займатися спортом. Добрий день. Мене звати Гоголь Дмитрий, тренер спорткомплексу Бабаєв Жив. Сьогодні ми розглянемо упражнення для ног з гирею. Первое упражнение – присед.
делается 3 подхода по 12-15 повторений. Следующее упражнение – разгибание корпуса с гирей. Мы стоим с ровной спиной и делаем наклон. Но не просто наклон, отводим назад таз максимально и только тогда наклоняемся. Должны прочувствовать натяжение в задней части бедра. Упражнение на бицепс бедра и разгибатели спины. Упражнение делается в 3 подходах по 10-12 повторений. Третье упражнение на сегодня – это подъем на носки с гирей. Упражнение для икроножных мышц. Точно так же существуют еще разные способы. То есть можно поставить еще какую-то поверхность, чтобы увеличить амплитуду движения. Упражнение делается в 2 подходах на максимум. Сегодня мы рассмотрели с вами упражнение на ноги с гирей. Всем хорошего дня! Ну що ж, друзі, усім фізкульт привіт. Не знаю, чому зараз показують Каріну. Так, ну вона вже готується до свого ораторського виступу. Зараз у нас буде експеримент, про який ми власне і говорили. І що було сказано перед цим? Те, що деякі ораторські речі і притаманні саме дівчатам, якщо вони доносять цю інформацію, то в нас приймається. І навпаки, чоловіки. Ось вчора я подумав над тим, що я ніколи в житті не чув коментар футбольний від дівчини. Думаю, що багато з вас, ну також. Не чули, якщо чули, то де? Скиньте нам ссылочку на Facebook, я також послухаю. Зараз ми зробимо експеримент. Вімкнемо найкращі моменти з футбольного матчу, який відбувся нещодавно у Лізі Чемпіонів, 1/4 фіналу, де зустрілися Ювентус-Турин. Так, та, треба запам'ятати, Ювентус-Турин. Ювентус, давай, це італійська команда. Я подумаю, що це вже дві команди. І Реал Мадрид – це іспанська команда. Реал переміг на виїзді з рахунком 3-0. Ну, мій мозок таке вже починає кипіти. Отож, леді та джентльмени, сьогодні ексклюзивна трансляція футбольного матчу, коментаторка Каріна Приймак, гімн Ліги Чемпіонів для початку. Вмикайте нам відео і поїхали. Доброго дня з вами сьогодні з кабінки коментаторської Каріна Приймак. Ми розпочинаємо перегляд нашого матчу. Всім вітаю, не пийте багато пива, будуть великі животки. Друзі, давайте дбати про фігуру. Зараз бачимо когось похмурого мужчинку. Ось там. Хух! Всіх з перемогою, друзі! Ну, поаплодуємо за сміливість, по-перше. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, чому жінки не коментують футбол. Як нам було сказано на початку фрази, хлопці, не пийте багато пивця, я думаю, під такий коментар. І чіпси, і сухарики, це дуже шкідливо для фігури. Хлопчики, бережіть себе. Отож, перший з раундів експерименту відповідності чоловічих і жіночих голосів до певних тематик ви побачили після публічної камери, після того, як вінничани висловиться щодо ораторського мистецтва. Що буде доводилось... помста. Після публічної камери я буду мститися. Ви почуєте те, чого також в житті своєму не чули. Публічна камера, друзі. Чи пробували ви себе в ораторському мистецтві? Чи доводилось вам виступати перед великою аудиторією? Це тяжко, тому що треба тренуватися перед цим дуже багато. Да. А вам траплялось виступати? Так, траплялося. Я все-таки займався інколи наукою, бо приходилось там щось розказувати. Особливо в інституті. Так. А як ви тренувались перед тим, як вийти розказати щось перед публікою? Скороговорки, потім... Старався розвивати діапазон тембра голосу, щоб верхній був допустимий і нижній був допустимий. Там є всякі вправи цікаві дуже. Цим треба займатися, так. Да. Беріть раз. А важко для вас було це? Я не знаю, не дуже. Да, конечно, я не раз это было, и периодически происходит. Когда это у вас трапляется? Ну, во-первых, в силу своей профессиональной деятельности я работаю в университете, я преподаю, в том числе и читаю лекции. И читал лекции достаточно много, мне это очень нравится. Ну и в свое время я сталкивался с политикой, публичной политикой, поэтому выступление публичное мне, в принципе, не в новье. Вы представить себе не можете, насколько это было страшно и насколько это было пугающе. Это было что-то неизведанное, новое, а нового человек обычно боится. Вот.
Но ничего. Я думаю, что это помогает развиваться как личности. Я имею в виду публичное выступление. Это помогает логически мыслить. И да, сначала было тяжело, но лиха беда начала. Ну, я вообще музыкант с 2 років на сцені, і я досить часто, ну, дуже часто буваю на сцені і дуже часто розмовляю з людьми. Для мене це не є чимось дивним, там, ну, і, ну, був такий опит. Вона якось з самого дитинства, коли ти виходиш на сцену, і ти, може, ти просто співаєш, але в тебе воно вже в собі заложено, і тобі вже не тяжко це робити, коли ти з самого дитинства. Ну, воно як... Є люди, яким тяжко цього добитися, але ну, у всіх різні здібності і таланти. Великого ораторського мистецтва? Ні, не було такого. Ну, разве що перед аудиторією, там, перед своєю групою відповідати, там, перед викладачем. І все. Так як це своя група, там всі свої, так що не страшно. Ну що ж, почули ми думки вінничан стосовно ораторського мистецтва. Комусь доводилося виступати перед великою аудиторією, комусь ні, але ми ніколи не знаємо, що нас очікує попереду. Тож сьогодні будемо вдосконалювати свою майстерність. Попереду у нас гості, попереду у нас експерти щодо цього. Ну і зрозуміло, що, до речі, зможете сьогодні потренувати свої ораторські здібності. Потрібно розповісти нам буквально декілька скоромовок і виграти сертифікат від наших друзів і партнерів, а саме консольного клубу Gamer Club, пограти на PlayStation 4, PlayStation VR, поринути у віртуальну реальність. Слідкуйте за ефіром, скоро це будемо робити. Все це буде попереду, позаду, друзі, нашого ефіру, те, як я коментувала футбольний матч із жіночим голосом. А зараз пропоную вам дізнатися, чому реклами засобів жіночих не озвучують чоловіки. Пропоную для свого дорогого співведучого навіть таку собі шпаргалку. Візьми, будь ласочка, це текст, який тобі потрібно буде начитати, так би мовити, озвучити рекламний ролик. Я сподіваюся, ти знаєш, що таке воскові смужки? Чи не знаєш? Ну, я бачив, що це таке. Ну, походу розберешся. Не скажу, що я занадто цікавився цією справою, не проводив на собі експерименти, це точно. Ну, зараз будеш знати більше. Орієнтовно ролик триває десь хвилин, десь секундочок 50, тому ти собі цей текст на 3 частини поділений, все як потрібно, ознайомся. Я зараз, друзі, вам пропоную ближче сісти до екранів і подивитися на це видовище. Починаємо? Так, підстава поїхала. Отож. Вмикаємо відео і поїхали. Хочеш виглядати ідеально? Я так. Адже мій стиль – це міні. Тому мені важливо, аби ноги завжди були в доглянутому стані. На щастя, я знаю, як цього досягти. Мені допоможуть нові воскові смужки з олійкою шип. Ну що ж, розпочнемо? Переконайся, що ніжки сухі та чисті. Візьми воскову смужку та розітри її між долонями, аби зігріти воск. Повільно виділи смужки одну від одної. Нанеси смужку на шкіру закругленим кінчиком додолу. Тримай за низ одним різким рухом, швидко видали її проти росту волосся. Результат – гладенька шкіра надовго. Підкори його за одну мить легко, якщо твої ніжки ніжні, мов шовк. На відміну від бритв, воскові смужки для епіляції видаляють волоски з корнем і зволожують шкіру на 24 години. Воскові смужки для епіляції. Будь по-справжньому жіночною. Не дуже по-жіночному ти це вимовляв, але да, Каді, дякую за чоловічу солідарність. Аплодисменти мені. Ну, розповідати про дійсно депіляцію жіночим, ну, чоловічим голосом якось воно не то. Це якби в Голландії десь так, або в Таїланді, то можливо це була б дуже навіть актуальна реклама. Знову ж таки, експеримент довів те, що у чоловіків і жінок є своя парафія щодо ораторського мистецтва і певні речі і з наших вуст не сприймаються, так як чоловіків, так і жінок. Про вплив голосу відійде від стресу. Я оголошу рубрику експерта. Ліна Хранітель розповість про вплив на людей за допомогою інтонації. А ми поки що нагадаємо, номер студії 4505. Після рубрики експерт ми, напевно, переглянемо новини, а після новин можете нас набирати. Ми з задоволенням з вами поспілкуємося. При живому спілкуванні ми не стільки сприймаємо зміст того, що людина говорить, а скільки сприймаємо інтонацію, з якою людина говорить ті чи інші речі.
схильність приймати емоційно, інтонаційно мову спостерігається у нас з дитинства. Саме з перших днів нашого життя ми не розуміємо тих слів, з якими до нас звертаються батьки. Проте ми цілком орієнтуємося на інтонацію, з якої вони до нас звертаються. І внаслідок цього ми можемо давати емоційну відповідь, ще не володіючи навіть мовою. Мова з'являється вже пізніше, у лівій півкулі починають розвиватися мовні центри, а до цього часу саме відбувається зв'язок людини з соціумом за допомогою інтонації. Інтонація дозволяє навіть зрозуміти людей, які говорять на невідомій для нас мові. Ми, прислуховуючися до різноманітних відтінків, тембрів, варіацій, зміни голосу, розуміємо, що хоче людина передати нам ось тією невідомою для нас мовою, якої ми не знаємо. Ми можемо зрозуміти за допомогою інтонації, чи людина відчуває страх, чи людина відчуває занепокоєння, радість, дивування, милування і тому подібне. Інтонація є важливим інструментом у розумінні всього того мовного матеріалу, який є у суспільстві. Інтонацію також можна маніпулювати. Є така техніка, як вбудовані повідомлення. Це коли з-поміж всього мовного ряду виділяються певні окремі слова, які хочеться донести співрозмовнику, і вплинути цими словами на підсвідомість нашого співрозмовника. Ось, наприклад, мій знайомий, коли здає екзамени, відчуває себе спокійно і впевнено. І коли співрозмовник чує ось ці виділені останні слова спокійно і впевнено, він дійсно починає себе відчувати частково спокійно і більш впевненіше. Інтонація дозволяє людям повідомити не лише своє відношення, а ще й свій такий фізіологічний стан, свою втому, своє якесь відчуття болі і тому подібне. Весняну ревізію дорогами влаштували вінницькі поліцейські. Озброївшись лінійкою та рівнем, вимірюють недоліки на місцевих автошляхах та вулицях. Перше, на що звертають увагу, це місця на дорогах, які можуть призвести до ДТП. Одна з проблем – це ямки на проїжджій частині. Допустимою вважається глибина в 4 сантиметри. Якщо ж більше, відповідальні за цю частину дороги, а саме комунальне підприємство, що її обслуговує, сплатить штраф, якщо у тижневий термін не будуть усунуті недоліки. Виміряли також і провали зливної решітки та просілі бордюри. Два в одному. Звітний концерт, а заодно і 34-й випуск своїх вихованців організував та провів Вінницький міський центр художньої хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок», влаштувавши гала-концерт на сцені театру імені Садовського. Глядачі змогли побачити найкращі номери з репертуару колективу, а заодно і дві цьогорічні прем'єри. А випускники, а це 8 танцюристів, 4 хлопчиків та 4 дівчаток отримали грамоти від міської ради та показали те, чого навчилися за роки відвідування «Барвінку». Екоурок у 35-й школі провели вінницькі студенти. Вони на власному прикладі показували учням, як жити в сучасному світі і не шкодити планеті. Розповідали, що варто починати з найлегшого – сортувати сухе та вологе сміття. Незвичний формат заняття поєднали з конкурсами та розвагами. Так, мовляв, все краще сприймається. На захід запросили студентів з інших країн, щоб показати, що не лише українці, а й увесь світ переймається збереженням екології. Щоб вони наглядно могли це побачити, ми встановили баки для збору сухого сміття та паперу. Цей папір потім буде забиратися нашими партнерами проєкту у пункти збору паперу і буде віддаватися школі гроші за це. І далі за ці кошти, коли вони назбираються, можна буде встановити у школі або зробити власноруч компостер, в якому будуть перероблятися вже вологі відходи, і їх також можна обмінювати на гроші.
Гарною справою займаються нас у місті Вінниці. Гарною справою хочемо зайнятися і ми, підійняти вам настрій завдяки нашим друзям і партнерам. Сьогодні це консольний клуб Gamer, друзі. Це оазіс для геймерів, насправді, тому що найсучасніші консолі, тобто ігрові приставки, які носять назву PlayStation 4 та PlayStation VR. Знаходиться консольний клуб Gamer за адресою Келицька 39, це між зупинками ля-ля-ля Ратушна і Шевченка. Зрозуміло, що найтоповіші ігри вас там очікують. Зрозуміло, що емоції і такі ж, як і ви, фанати, любителі відпочити від суворої реальності. Ось, власне, як виглядає шолом віртуальної реальності і куди він нас заносить. Щойно був приклад на грі Бетмен, ну, там можна і подорожувати в космос і все таке інше. Отож, телефон студії 45-05. Якщо ви справжні геймери, то вам сьогодні до нас, власне, набирайте телефон студії на дві персони на годину безкоштовної гри. Чекаємо на ваш дзвіночок, буде нескладно. Сьогодні говоримо про ораторське мистецтво, про дикцію. Вас не будемо завантажувати чимось надскладним, тому не бійтеся телефонувати до студії, з вами поспілкуємося і отримуєте свій квиточок. Наші активні глядачі знають, що з нами з легкістю влаштовувати собі дозвілля. А щодо дозвілля, якраз ми поговоримо про те, чим можна сьогодні зайнятися у Вінниці, афіша нашого міста. Саме сьогодні відбудеться, до речі, заключний концерт з циклу фортепіанних вечорів Steinway & Co. Зрозуміло, що любителі класичної музики про це знали, всі, хто хоче долучитися до класичної музики, будь ласка, вам сьогодні до, зрозуміло, що нашої Вінницької обласної філармонії. Глядач довго знаходився, до речі, перед цим, під глибоким враженням від попереднього концерту Антонія Борешевського, який запропонував ексклюзивну, абсолютно невиконувану досі у Вінниці програму. Не менш яскраву програму готує, як ви бачите, Юлія Самоєнко та симфонічний оркестр філармонії. На усіх поціновувачів вишуканого музичного мистецтва чекає вечір сучасної фортепіанної музики композиторів 20-го сторіччя. Знову-таки прем'єра, програма, якої у Вінниці ще не було. Ексклюзивчик, так би мовити. Отож, 18.30, Вінницька обласна філармонія. Зорієнтуємо вас по ціні. Вартість квиточка 90 гривень. Долучіться до класики. Я хочу додати, що сьогодні у Вінниці вечір буде не лише музичним, він буде ще й танцювальним. Тому що сьогодні у міському палаці мистецтв «Зоря» пройде концерт, присвячений Дню танцю. День танцю буде наприкінці місяця, заздалегідь до нього вже готуються. За тривалу історію танцю було продумано чималу кількість його видів та форм. На концерті якраз таки будуть представлені різноманітні стилі постановок у виконанні кращих колективів міста. Квіти та народні костюми під фольклорні мотиви, блискітки та яскраві кольори під класику, а вулична мода під сучасну музику. Словом, кожен зможе насолодитися своїм улюбленим жанром або обрати собі щось до вподоби. Усіх охочих запрошують поринути в світ хореографії на фестивалі «Танцювальна мозаїка». Сьогодні у міському палаці мистецтв розпочнеться все це дійство о 13.00. Буде красиво, енергійно та надихаюче. І до того ж, вхід вільний. Я думаю, що Каріна сьогодні також туди виявилося, що вона народник у нас. Скільки років танцювала? 10. 10 років танцювала, молодець. Отож, сьогодні до міського палацу мистецтва. Я не танцюю. Не псуй собі репутацію танцювальну. Shame on me. Є в нас телефонний дзвіночок. До речі, нам там Світлана, наш координатор, щойно показувала. Хочеться поспілкуватися з нашим активним ранковим глядачем. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Добрий ранок. Добрий ранок, приємний голос, бадьорий. Як запосміхався. Так, як звати вас? Мене звати Аліна. Аліна, дуже приємно. Аліна, скільки років вам? Мені 11. 11 років, чудово, в нас юний глядач з'явився. Аліна, полюбляєш комп'ютерні ігри? Так. Які саме, ось розповідай. Майнкрафт. Ага. А PlayStation 4 коли-небудь пробовувала на собі? Ну, бувало таке, сіпте. Бувало, грала. Ось про шолом віртуальної реальності щонебудь чула, коли ти його вдягаєш і ось можеш там на 360 градусів. В тебе є можливість спробувати це все на собі і, можливо, когось ще з собою, ну, можливо, когось з собою взяти, тому що на дві персони у нас от якраз на годину від геймер-клабу квиточок, так, такий флаєр. Я тобі його віддав би просто так, але тут ще є Каріна, в неї є завдання. Є завданечко невеличке. Ну, бачите, хороший поліцейський і поганий поліцейський. Аліночка, для тебе дуже просте завдання. Просто розповісти нам хоча б одну скоромовку. Знаєш такі? Алло, можна?
ще раз. Можна вже казати? Да, вже можна. Приніс сусідові сон суниці, приніс сусідові сік суниці. Окей, ну ми зробимо вигляд, що ми почули, у нас поганий телефонний зв'язок, але окей, Алін. Зараховується. Зараховується тобі один бал, і давай ще другий бал, передавай усій Вінниці привіт і якісь, якісь гарні побажання, зрозуміло. Я передаю усій Вінниці привіт, щоб цей день був сьогодні дуже гарний і веселий. Просто супер. Молодчинка Аліна, ми тобі дякуємо за твою активність. Нехай з тебе всі наші юні глядачі беруть приклад. Цей флаєр на дві персони твій, ти його виграла чесно. Залишайся на лінії, тобі обов'язково розкажуть, як його забрати. І приємно тобі пограти у консольному клубі «Геймер». До зв'язку, пока. А поки ще одна маленька і активна дівчинка Наталія Павленко розповість нам, що відбувається за вікном, яка погода. Вже вийшло сонце чи не вийшло? Буде сьогодні яскраво, давайте дізнаємось, чи ні. Усім привіт! Існують різні теорії і думки, який тембр голосу ораторів приємніший для слухання. Отож, я вирішила бути універсальною і говорити всіма голосами. Так, зараз температура повітря 13 градусів тепла, вологість 76%, атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Сьогодні погода капризна, як дитина. Зранку прийшов дрібний дощ, небо було похмуро, але зараз... Виглянуло сонечко, світитиме воно і на далі, аж до самого вечора, і опадів більше не прогнозують. Сьогодні вітер наспівуватиме свої серенади, наче видатний тенор. Головне, щоб не було басу у вигляді грому. До речі, максимальна температура цього дня – 19 градусів з позначкою плюс. А це нижче, ніж було вчора. Тому зважайте на цей факт, обираючи одяг на сьогодні. На цьому буду завершувати. Вам бажаю неперевершеного і гарного дня. Дитячих, незрадливих і щирих емоцій. І віри в себе та власні сили. Експерименти продовжуються. Експерименти на сьогодні в ефірі тривають. Нагадуємо, прямий ефір. Ми працюємо наживо. Програма «Світанок», друзі. Ну, Наталія Павленко поекспериментувала з голосами. І... Нічого собі, як ти вмієш. Так, а дитячим можеш? Дитячим голосом? Я там пристань, що я вмію дитячим голосом говорити. А то ж ораторське мистецтво. Сьогодні ми про нього. Вадик тут з мене вже. Ти мене підставляєш сьогодні цілий ранок. У мене така робота. Ну, зрозуміло. Ну, саме іронія – це чудово. Я не буду. Коли сам посміятися над собою, це нормально. Друзі, Анна Нінова сьогодні у нас в гостях. Називаємо її так, експерт з ораторського мистецтва, адже вона якраз і навчає юне підростаюче покоління і не тільки саме цьому виду мистецтва виступу перед публікою, перед аудиторією. Ну і зрозуміло, як це вірно і правильно робити. Ми сьогодні дізнаємося з нею в ефірі. Перед цим хотілося б звернутися до ще одного виду мистецтва, саме до кіномистецтва, тому що на черзі рубрика «Кіноман», що ви можете подивитися в кінотеатрах. Ну а стосовно нашої сьогоднішньої теми, я би вам порадив гарний фільм, який, до речі, навчить ораторському мистецтву. Він носить назву «Король говорить». Це він, ви зможете якраз там і простежити на прикладі британського короля Георга VI, який, до речі, мав серйозні проблеми з дикцією. Він заїкався, кажучи простіше, а йому потрібно було доносити інформацію. Зрозуміло, що таким чином ти її не донесеш. Тому він дуже плідно над собою попрацював і став одним з найвидатніших британських ораторів. Обов'язково перегляньте цей фільм «Король говорить». Наскільки я пам'ятаю, 2010 року, але це менш важливо. Що зараз можете подивитися в кінотеатрах? Сьогодні ми говоримо про фільм «Rampage». Нарешті ми дісталися до нього, ніяк не було... часу про нього поговорити. В 3D-форматі ви зможете подивитися фільм з Дуайном Скалою Джонсоном. Він один з найоплачуваніших акторів останніх років. Просто шалений у нього ритм зйомок. Отож, це фантастичний бойовик за мотивами популярної, до речі, одноіменної аркадної комп'ютерної гри. Що за сюжетом? Дуайн грає приматолога Девіса Окоє, який займається боротьбою з браконьєрством. Йому складно знайти спільну мову з людьми, тому найкращий його друг – це горила на ім'я Джордж. Хтось винаходить страшний вірус і заражає ось цю горилу Джорджа, разом з ним і вовка, і крокодила цим вірусом, тому ці тварини набувають величезних розмірів і без причини зрозуміло, що стають лютими.
біжать містом, все на своєму шляху знищують. Ну, зрозуміло, що герой Дуейна Джонса має це все зупинити, не зрозуміло, що врятувати свого дружбана горила. До речі, зараз ми бачимо так, як кадри з фільму, а ось на наступній фотографії ми побачимо за кулісся. Я завжди люблю туди заглядати. Перед тим, як ми подивимося трейлер, або щоб ви зрозуміли, як власне виглядає горила насправді під час зйомок. Тобто це звичайна людина, яка в спеціальному костюмі, і потім на це все намальовується вже графіка. Скоро очікуємо на гостей, скоро очікуємо на інформацію від ситуаційного центру. Ну а наразі трейлер до фільму «Rampage». Тож, «Rampage», я думаю, ця кінострічка в форматі 3D в кінотеатрі вас доволі таки гарненько вразить. Побачите, які можуть бути вигадані, добре, що в ситуації. З приводу ситуації невигаданих, а реальних, з приводу випадків, які трапляються в нашому місті, то цією інформацією володіє муніципальна поліція, конкретно її представниця Наталя Дика. Вона, як завжди, щоранку нам розповідає, що побачили 500 камер в нашому місті, що спостерігали, і зараз нам все детально розповість. Великий брат дивиться за тобою. Доброго ранку, шановні телеглядачі! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця та муніципальної поліції. За останню добу працівники нашого центру виявили 42 правопорушення. Більшість з них – це порушення вимог стоянки, а також декілька дорожньо-транспортних пригод і надзвичайних ситуацій. О 15:39 працівники ситуаційного центру виявили факт дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиці Князів Курятовичів та вулиці Соборна. Водій автомобілю Hyundai не дотримався безпечної дистанції та, слідкуючи за автомобілями, які наближаються до центрального мосту від вулиці Соборна, спричинив зіткнення з автомобілем Opel. На місце події було направлено екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану пригоду шляхом складання Європротоколу. Ще одна дорожньо-транспортна пригода, відео якої нам надіслали небайдужі вінничани, сталася по вулиці Князів Курятовичів. Водій автомобілю «Рено» не надав перевагу у русі і підбив пішохода, який переходив вулицю на нерегульованому пішохідному переході. Дівчина не отримала вагомих тілесних ушкоджень, але злякалася і втекла. Також о 18:04 надійшло повідомлення, що по вулиці Київська на території 29-ї школи загорілося сміття. На місце події викликали рятувальників, які і виявили, що горить не тільки сміття, але і дерево та суха трава. На місці пригоди працювало дві одиниці спецтехніки, і пожежу вже було ліквідовано о 18:29. Відео нам надіслали очевидці на один із мобільних додатків. Муніципальна поліція продовжує акцію «Не будь байдужим до наших воїнів-захисників». Усі охочі можуть приєднатися та допомогти, надаючи різні гостинці, продукти харчування, такі як крупи, чай та каву, консервацію, олію та солодощі, а також рушники, шкарпетки, туалетний папір, засоби для миття і багато-багато іншого. Пункт збору знаходиться за адресою вулиця Скалецького, 29. За більш детальну інформацію телефонуйте до ситуаційного центру. І зараз інформація для водіїв про ситуацію на мостах нашого міста. Залізничний міст, що по вулиці Братславська, матиме затор у напрямку від вулиці Лебединського і в сторону центру міста, який триватиме з 8:00 до 9:15. На центральному мосту рух транспортних засобів уповільниться з 8:15 до 9:00. Київський міст спочатку уповільниться у напрямку від вулиці Чорновола до вулиці Театральна з 8:10 до 8:45, а потім в зворотному напрямку з 8:30 до 9:40. І Староміський міст. Він буде навантажений рухом транспортних засобів з 8:20 і майже до 10 години ранку. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення певного правопорушення на території нашого міста та змогли зафіксувати це на фото чи відео, надсилайте його нам на Viber, WhatsApp або Telegram. Обов'язково вказуйте дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Номер телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Дякую за увагу, на все добре!
Отож, актуальні новини, чим жило наше місто від ситуаційного центру. До речі, ми, бачите, вчора влучили в десяточку. На жаль, все ж таки це сталося. Говорили ми вчора про запобігання пожежам. Хтось не дивився наш ефір, тому залишайтеся завжди з нами, щоб з вами нічого не траплялося. Різні бувають ситуації, і іноді нам потрібно доносити інформацію перед великою аудиторією. Для когось і дві людини – це велика аудиторія, тому ораторське мистецтво не знаєш, де тобі знадобиться. Як його навчитися, зараз будемо дізнаватися з нашою гостею студії, яка вже зачекалася, це Анна Нінова. Добрий тренер ранок, з ораторського мистецтва. Добрий ранок. Наша колега, журналістка. Ань, ну давай одразу з пилу жару розпочинати знайомити тебе з нашими глядачами. Скільки років ти вже, власне, займаєшся ось цим, так звано, ораторським мистецтвом, доносиш його і кому? Ну, протягом 7,5 років я працювала на телебаченні, вела кілька проєктів, освітній і проєкт про моду. А конкретно вже навчаю я людей, дітей ораторського мистецтва протягом 3 років. Це переважно діти чи все ж таки є і дорослі? Давай, з якого віку взагалі в тебе займаються діти? Переважно дітки від 7 до 17 років, ну і з дорослими це будь-який вік. З ким складніше працювати, з дітьми чи з дорослими? Ну, я не бачу якоїсь складнощі, але те, що бачу, наприклад, по дорослим, да, що дорослим набагато складніше вийти на вулицю, наприклад, взяти в когось інтерв'ю, тобто вийти з зони комфорту, ніж діткам. Тобто десь дітям від 7 до 12 років це зробити дуже просто. Навіть ті дітки, які зажаті, коли вони бачать, що 10-15 чоловік разом із ними виходить на вулицю, у них завдання підійти, взяти там інтерв'ю, чи, наприклад, обміняти олівець на будь-якусь там дороговартісну річ, тобто навчитися домовлятися, вони в такому азарті просто підходять, це роблять, і коли вони отримали цей досвід, і в них вийшло, все вийшло, все класно, потім вони не так переживають, а не так бояться. Тому що багато дуже сучасних тренерів, які навчають ораторському мистецтву, що вони дають? Вони дають там технологію, да, як тримати руку, там, куди потрібно дивитися, як рухатися, яка аудиторія. Але це не забирає в нас, як подолати страх. А це найголовніше при спілкуванні. Ну, різноманітні телевізійні курси, вони дійсно роблять, ми про це також колись говорили, вони роблять клонів, так? От, як тримати ручки, що ще все значить. Ну, забирається все якось російською мовою кажено, єсть. Єстественність, да, ось природність. Про дітей, про методики зараз ми поговоримо, про твою саму методику. Ось якраз мене зацікавило, чому, власне, дорослі йдуть займатися ораторським мистецтвом. Зрозуміло, що є, можливо, причина, так, комусь потрібно, хтось змінив роботу, комусь потрібно вести якісь лекції і вдосконалюватись. Хтось хоче вже нарешті говорити тости, а то постійно його тролять, знаєш, і ставати і вже казати не просто там, ну, я приєднуюсь до всіх неперечислених спікерів і слів. Будьмо. Да, будьмо. Які причини того, що дорослі приходять? Дуже слушне таке, скажімо, зауваження. От нещодавно до мене прийшов чоловік, який каже, я йду на весілля до свого друга, хочу бути нормальним. Я зараз буду говорити то, я хочу бути нормальним. Ну, от, в кожного дуже по-різному. Комусь потрібно, наприклад, влаштовуватися на роботу, да, робота з, там, з людьми. Оце перше, що є, це робота з людьми. Хтось от хоче виступати, там, наприклад, медичні, да, працівники, там, якусь конференцію їдуть, їм потрібно говорити. І якщо зараз говорити про сучасних бізнесменів, для того, щоб класно робити рекламу і себе просувати, це треба бути, ну, телеведучим, реально, щоб там якісь відеоролики записувати і все інше. Тому от дуже багато хто із людей приходять для того, щоб навчитися спілкуватися перед камерою і як, які потрібно ролики записувати для соціальних мереж. Ну, тому що дійсно це зараз актуально. Дивись, ну, діти, зрозуміло, для них це цікаво. Навчити, в принципі, ми, я по собі знаю, що навчити когось легше, ніж перевчити. Тому що якщо людина роками працювала, ось вона вже як сформована особистість, роками працювала, робила саме так все по кліше, потім їй пояснити, чому має все бути по-іншому, це важче. Як ти це ламаєш, за рахунок чого? Це дуже слушно, тому що от коли приходять дорослі до мене, особливо якщо це викладачі десь в вузі, вони знають, що там треба правильно стояти, головне там це постава, дуже повільно говорити там і все інше. От з ними десь певно, що ми спочатку сперечаємося. От я просто інколи навіть копіюю їх там, да, показую, ну от так ви б слухали. Це виглядає. Як це виглядає, да, зі сторони. Спочатку ображаються, але потім дійсно розуміють, що ну класно, коли жива людина. Якого
саме викладача найбільше любили в університеті? Той, який там жартував з нами, який був живий, який там куча позитивних емоцій, багато прикладів. Тобто він нас поринав в якісь емоції. Коли людина в емоціях, коли вона в приємних емоціях, супер, тоді навчання йде, тоді все йде. Тоді ти просто навіть не відчуваєш. Ти приходиш, отримуєш задоволення і при тому всьому ти уходиш з якимось багажом знань. Тобто ти їх за рахунок жартів, за рахунок того, що ти їх копіюєш, це як один з моментів того, да? Що вони зрозуміли. Що ще якось зламати ось цих людей з їхньої системи витягнути? Взагалі нестандартні ситуації – це завдання, де вони виходять із зони комфорту. Це перше, що класно працює в ораторському мистецтві. Коли ти один раз виходиш з зони комфорту, незнайома ситуація, і от в цій ситуації відреагувати, дати якийсь зворотній зв'язок іншому, просто щось сказати. Ми навіть з дітьми проводили соціальні експерименти. Ми брали якусь значиму тему круту, виходили, хтось був оператором, хтось був журналістом, брав інтерв'ю, а хтось був актором. Наприклад, посеред міста ми садили дівчинку, яка плаче. І дивилися, чи хтось підійде. Чесно вам сказати, певно, десь з 200 людей підійшло тільки 2-3 людини. Вінниця – місто усміхнених і добрих людей. Уявіть собі, і для дітей це було настільки, взагалі, вони так співпереживали, вони настільки прониклися цією темою. Вони вже, в них якийсь навіть і бунт такий почався, вони вже підходили до дорослих людей і питали їх. Деякі люди, оскільки вони дорослі, вони взагалі не вважали за потрібно реагувати на якісь слова дітей. А деякі люди навіть і так і говорили: вибачте, ви знаєте, ми навіть про це не думали. Крізь якісь свої там моменти йдеш, не піднімаєш навіть очі на те, що дитина може сидіти на зупинці і плакати. Тобто діти вже коли розслабились, так ось тоді вони вже коли не були втомлені, да. Вони вже були самі собою, да. Вони забували про страх навіть, так що я ж перед публікою взагалі, да. Навіть беру якесь інтерв'ю, все інше. Навіть ці діти, які там сором'язливі, дуже які бояться, коли вони щось переживають. Коли вони дуже зацікавлені в тій чи іншій темі, вони починають це робити і вони навіть забувають за те, що вони щось не вміли говорити, чи вони бояться щось робити, коли це все роблять всі разом. Якщо з дітьми більше спрацьовується допитливість, то з дорослими стресові ситуації, зламати себе, скільки на це потрібно часу, аби хоча б якісь базові навички для людини, яка, в принципі, не стикалася з якимось виступами публічними, потрібно. Зрозуміло, що все індивідуально, але... Загалом це десь, от ми зустрічаємося раз на тиждень, і займаємося протягом 2,5-3 годин і протягом місяця. От такі 4 зустрічі, і дуже багато хто з людей кажуть: ви знаєте, от я дійсно бачу, що я там змінився. Мені дійсно набагато простіше підійти до тої чи іншої людини. І дуже круто, коли в групових заняттях, коли всі говорять про те, що вони бояться. І ця людина розуміє, я не одна. Бояться так само, і мене хтось теж боїться. Ну і ми, коли виходимо, як ти казала, з зони комфорту, так, коли ми сьогодні про це говорили в ефірі, що скільки б ти разів не був на публіці, ти все одно виходиш і є мандраж. Я впевнений, що в тебе також, всі ми це переживаємо. Сьогодні у нас була також вихід з зони комфорту. Каріна, нас зробимо з тебе коментатора. Можливо, слухай, тільки пишемо контракт. Уяви собі, перша в Україні дівчина футбольний дівчатка, коментатор. Дівчатка, нічого не бійтеся. Бачите, можна спробувати і набити ці шишки, а потім на своїх помилках чогось навчитися. Тому треба відкривати нове і правильно з зони комфорту виходити. Так, ось стосовно методик, якраз одну з методик роботи з дітьми ми вже почули. Так, у нас, до речі, є фотографії з курсів, так? Ось, можливо, можна на фотографії пояснити, що зараз тут відбувається. Ну, лідери, вони зрозуміли, що... Це лідери, да, вони зараз готують проект конкретно, їм потрібно презентацію зробити. Тобто дуже важливо те, щоб вони вчилися не просто стояти і говорити, а щоб вони вчилися чути когось. Взаємодіяти. Оце, наприклад, діти з заплющеними очима. Дуже крута методика, розвиваємо емоційний інтелект. Тобто одна дитина заплющує очі і вона є руками. Інша дитина є навпаки очима, але вона не має права нічого брати. І от як вони вчаться взаємодіяти, відчувати, допомагати, домовлятися, бо в них завдання створити, наприклад, казку, і вони малюють. Зустрічі знаю з успішнішими підприємцями. Тобто, от ми зараз, ви бачите, в обласній раді, це Людмила Станіславенко, яка нас приймає. Має там, і вона показує взагалі, як працюють депутати, що це за робота депутатська. І коли діти дивляться зі сторони, взагалі, як спілкуються успішні реалізовані люди, їм стає набагато простіше. Чесно вам сказати, в мене такі смішні діти, вони інколи такі дають запитання навіть там депутатам чи там першим особам міста, що я інколи червонію і розумію, що можливо я б такого запитання не задала. Чи не занадто я їх перетренувала? Да. Батьки такі кажуть, вони вже стали занадто лідерами. Кажуть, ви знаєте, в мене була дитина, яка там боялася в класі.
класі просто вийти, там щось сказати, каже, а зараз лідер класу. Каже, що ви зробили? Зробіть якось трошки посередині. Ну, можливо, це майбутні депутати, тому що дійсно якраз ще не так і згадалося, що потрібно ж донести на владу свою інформацію, а не зрозумілося, що нам казати. Посміялися просто з цього. Вибачте. Продовження нашої розмови ми зможемо переглянути, глядачі наші зможуть переглянути після випуску новин. Ми продовжимо говорити про те, наскільки важливо змалечку виховувати собі якості лідерські і, власне, володіти ораторським мистецтвом. Змалечку. Так, методики продовжимо. Новини. У Вінниці втретє пройде найсмачніший із фестивалів – Вінниця Фудфест. Впродовж 3 днів вінничани та гості міста зможуть скуштувати смачненького та добряче розважитись. Стартує свято їжі у п'ятницю по обіді і триватиме до пізнього вечора неділі. Організатори кажуть, цього разу на нього з'їдуться втричі більше учасників. Тож і різноманіття страв буде вражаючим. Окрім смачненького, на фестивалі буде і багато цікавого. Майстер-класи, квест та розіграші. Серед них – квитки на річкову прогулянку на гондолі та політ на повітряній кулі. Якщо всі вінничани, вони дуже легко можуть помітити наші зусилля і ті результати, яких ми досягли стосовно міської інфраструктури, стосовно галузей освіти, галузей охорони здоров'я, то дуже важливим також є і вкладання нових змістів, які будуть цікаві для вінничан, які будуть приносити нові елементи культури, гастрокультури. Лікувально-оздоровчий комплекс «Ластівка», що у Стрижавці, обласна прокуратура повернула у державну власність. Базу площею у понад 7 тисяч квадратних метрів побудували у 1986 році для оздоровлення дітей, які постраждали від вибуху на Чорнобильській АЕС. На той час її власником був фонд державного майна. З 90-х розпоряджалася «Ластівкою» Стрижавська сільська рада. Вона і передала кілька років тому комплекс приватній структурі. Та ж, у свою чергу, продала його іншій приватній компанії. Звернулася обласна прокуратура до господарського суду Вінницької області, аби скасувати рішення Стрижавської селищної ради та визнати недійсним договір купівлі-продажу «Ластівки». Наразі рішення вже набрало законної сили. Вінницьке ханамі – так в Японії називають час споглядання сакур. І вони вже розпустились. На порика рожевим цвітом милує око алея сакур. Сюди приходять фотографи та перехожі за враженнями та фотографіями. А біля книжки цвітуть магнолії. Великі квіти молочного кольору мають неповторний аромат, що нагадує спілу сливу, лимон та має ноти ванілі. Ну що ж, після новин повертаємося до студії. Оратори з кабінетів, які знаходяться там за цією стіною, повідомили вам новини вінницькі. Вони будуть це робити і впродовж сьогоднішнього дня. О 9-й дивіться повний випуск, о 16-18.00. Новини швидко, про що сталося в Вінниці 18 квітня. І повний випуск 19 та 22 годині. Ну а зараз у нас для вас сюрприз від Анни Нінової, тренера ораторської майстерності. Не хвилюйся. Видно, що вже годину і 34 хвилини ми в ефірі тараторимо. Тому з радістю передамо цю можливість Ані, щоб вона провела для вас і для нас невеличкий такий флеш-курс з ораторського мистецтва. Пройдемо по певних методиках. Дівчата, працюйте. Ну, найголовніше, що би я хотіла сказати всім, я думаю, що цікаво, як взагалі позбутися від страху. Да, от ви сказали, що дійсно, скільки би ти не працював, там, скільки би ти не виступав і не працював телеведучим, все одно є якийсь відповідний страх. Як цього позбутися? Ну, потрібно розуміти, що таке взагалі страх, як він формується. Надпочечники виділяють дуже велику кількість адреналіну. Це така велика енергія, що як, ну, ми, наприклад, ну, якби в історії відомі такі факти, що коли мама бачить, що там її дитину там підходить, да, там собака там, чи тігр, вона там брала цю дитину, випригувала там на третій чи на четвертий поверх. Тобто адреналін, енергія, яка просто нереально крута. І нас починає просто аж мандражирувати. Ми не знаємо, що з тим робити. Да? Ми там думаємо заспокоїтись там і все інше. Насправді, навпаки, ця енергія є такою рушійною силою для того, щоб от, там, сказати «доброго дня» там на сцені. І коли ми дивимося, як на нас реагують люди,
І якщо це позитивно, люди починають посміхатися, тоді вже починаються виділятися ендорфіни. І як кажуть, що я п'янію від своїх речей. Да? Угу. Тобто і все, в людини тоді такі мурашки по тілу йдуть, і їй стає дуже приємно, що іноді ви поступаєте. Іноді їх заносить цих людей, починається Да, вже починають дуже багато говорити. Тобто перше, що треба кинути цю енергію, це не збавляти оберти навпаки, а просто гарно презентувати, горіти. І людина, коли горить, коли вона емоційно напружена така, да? Ну, я кажу, в плюсі емоційно напружена. Люди це інші відчувають, і вони теж можуть дати дуже крутий зворотній зв'язок. Але якщо дійсно погано людині от перед виступом, да, там бувають навіть такі оморочні состояння, потрібно дихати. От три рази вдихати і дихати так правильно животом, тоді дуже круто. Це як от ти три вдихи зробив, так затримав там на 20 секунд. Це як ну випити, я не знаю, там дозу валір'янки. Тобто слово енергію свою потрібно правильно русло направляти і дихати, дихати, дихати. Ти ще розказувала якраз ну про курси для дітей, так і ще є різноманітні методики, якраз от того, щоб діти забули, що таке страх, щоб вони розкрили. Це повністю, так? Два напрямки найсучасніших – це емоційний інтелект, тобто я розумію себе, свої почуття, емоції, я вмію їх транслювати, тобто я вмію про це говорити, я вмію це бачити в інших людей і взаємодіяти. Друга методика, теж, яка входить, скажімо так, в Україну, я не знаю, коли вона буде вже доступна в загальноосвітніх школах, але ми вже почали її використовувати, це розвиток критичного мислення. Тобто, як критично підійти до тої чи іншої ситуації і збагнути, як правильно реагувати, як правильно доносити свою думку. Наприклад, дається якась ситуація, там нестандартна, ви потрапили на безлюдний острів, у вас там 10 чоловік, да, вам треба залишити тільки 3, кого ви з собою візьмете? І от дитина спочатку працює сама, вона для себе визначає пріоритет, тобто вона вчиться розуміти, що таке стратегія, як правильно вибирати стратегію ту чи іншу. Потім вона починає працювати в парі, вони починають один з одним, тобто вона вже чує інші думки, але при тому всьому вона має можливість висловити своє бачення. І робота в команді. Найцікавіше – це робота в команді. Навіть діти, які там в собі, вони коли починають там, ні, то я ж написав це, і в мене є своя думка. От бути гнучким, вміти переконувати, вміти почути, але при тому всьому відстояти своє бачення. Ну, тому що не все так просто вийти. Ну, зрозуміло, що є просто поняття вийти на сцену, так, от щось розповісти, вичитати і без, все. Як в стінку, так? Якщо ви хочете донести інформацію, то потрібно дійсно аналізувати чи і дивитися по людям, чи їм зараз це цікаво. Тобто у вас є, має бути певна стратегія, запасний план на всякі пожарні. То якщо ви бачите, що люди не реагують, швиденько потрібно перемикнутися, можливо, зняти напругу якимось жартом, так? Можливо, зрозуміти, що декілька пунктів варто викинути, тому що зараз це не заходить. Отож, ну дійсно, воно потрібно бачити і чути. Це без цього ніяк. Давай так, наостанок, побажання всім майбутнім ораторам, або вже ораторам, нашим глядачам, що ще їм от побажати або порадити хочеться? Настанови, аби не боялися щось нове для себе вивчати. Ну, я думаю, що зараз настільки дивлюся, що сучасні люди, вони постійно хочуть розвиватися, вони хочуть не стояти на місці, тому я хочу побажати кожному із вінничан це слухати своє серце, ідіть за ним і займатися тим, що вам приносить задоволення. Ну що ж, задоволення вам, друзі, від Анни Нінової. Побажання ось таке. Тренер з ораторської майстерності. Дякую тобі, що прокинулася з нами рано і провела цей ефір. Пітюньку, ну, вам, друзі, успіхів. Хочеться, щоб ви були успішними. Для цього в нас є відповідна рубрика, тому що у кожного з нас є можливість досягти тих поставлених вершин. Кожного свій шлях. І про шляхи наших українців і не тільки ми також розповідаємо. Сьогодні буде хвилинка мотиваційна, якраз таки для людей музичних. В рубриці «Шлях до успіху» ми почуємо історію Біла Еванса. Це відомий піаніст українського походження. Біл Еванс – один з найбільш знакових джазових піаністів ХХ століття. Його 31 раз номінували на музичну премію Греммі. І 7 разів він забирав золоту статуетку додому. Ім'ям Біла Еванса навіть назвали астероїд. Чому ми про нього згадали? Причина проста. Музикант, якого називають основоположником жанру джазового тріо, має українське коріння. Мати Біла – Марія Сорока, родом з України. Саме вона привела хлопчику любов до музики. Завдяки її старанням в 6-річному віці Біл опанував фортепіано, а в 13 – флейту і скрипку.
Білл Еванс попрацював з багатьма відомими джазменами. В 58-му навіть став першим і єдиним білим музикантом у секстеті Майлза Девіса. Альбом «Alone», в якому музикант обіграв відомі пісні з репертуару Барбари Стрейзен, Тоні Банета та інших тогочасних зірок, став лідером продажів 68-го року та здобув статус платинового. Сьогодні творчість Білла Еванса популярна навіть серед неджазової аудиторії, а його вплив на цілу плеяду великих музикантів залишається беззаперечним. Завдяки своєму неповторному розумінню імпровізації Еванс назавжди увійшов до пантеону джазової слави. Сподіваємося, що ви надихнулися історією видатного українця, власне, людини українського походження, і такі історії будуть додавати вам наснаги. Ну, у нас ще навіть Світлана, наш координатор, заговорила таким голосом, що не впізнати просто. Ти бачиш, що сьогоднішня... що наш ефір дарма не проходить. А, це була не Світлана, тепер це був Костя Спіранський. Тепер чоловічі голоси якісь доносяться до нас у вуха. Чи це Костя, чи це Свята копіює зараз Костю Спіранського, взагалі вже не зрозуміло, що там у нас відбувається в режисерській рубці. Друзі, от такий на сьогодні був ранок ораторський. Я сподіваюся, що по традиції ми сподіваємося, що ті поради, інфу, яку ми вам підготували і віддали від серця, вам знадобиться і допоможе. Ми з свого боку стали піддослідними кроликами, поекспериментували з голосами чоловічими, жіночими, та й загалом підбили підсумок, що кожен має займатися своєю справою, але вчитися говорити потрібно кожному з нас. Завтра продовжимо тему дикції, будемо говорити вже про більш такий співочий так, голос, голос саме в вокальному плані, отож це талант вроджений, що все ж таки його також можна набути. 7.00 завтра, зрозуміло, по традиції вмикаєте нас в прямому ефірі, побачите знову ж таки Кирину Приймак, Романа Гаха, ну і всю нашу банду, як мінімум її роботу ви побачите. Від нас для вас кліп під назвою «Кислород». Артем Пивоваров, будемо робити рейтинги, додавати до нас дівочої аудиторії. А тож всім бадьорого ранку, до завтра. Пока. Бувайте.